7 золотих, 7 срібних і 9 бронзових медалей. Сумські фігуристи вибороли нагороди першого етапу всеукраїнських змагань з фігурного катання на роликових ковзанах. Участь у них взяли спортсмени з Краматорська, Дніпра, Сум і Кам'янського, яке приймало чемпіонат. Змагалися у 14 категоріях. Суму представили майже 40 спортсменів від 4 до 14 років. Загалом вони вибороли 23 медалі. Баскетбольний клуб «Сумду» зіграє у Кубку України. Суперниками сумчан стане БК «Інвестспорт» з Дніпра. Зустрічі баскетболістів відбудуться 30 та 31 жовтня на майданчику «Сумду». Це другий етап кубкових ігор. На першому сумчани мали грати проти харківського «Універбаскет», але суперники від зустрічі відмовилися. У чемпіонаті України вищої ліги сумчани також зіграють вдома 9-10 листопада проти команди з Кропивницького «Золотий вік».